почнемо із того, що The Washington Post із посиланням на українських військових написали про те, що нелегальні термінали Starlink американської компанії SpaceX допомагають Росії просуватися на полі бою в Україні. Зокрема, саме вони використовувалися під час захоплення Вугледара. Зазначають журналісти, що раніше українська армія мала головну перевагу над росіянами, які чисельно переважали і були краще озброєні. І ця перевага полягала у доступі до інтернету через термінали Starlink, але тепер цю саму технологію використовують і окупанти. Нелегальні термінали Starlink дозволяють росіянам використовувати супутниковий інтернет для покращення координації під час їхніх штурмів, дають можливість здійснювати більше вильотів безпілотників і бити українські війська точним артилерійським вогнем. Термінали Starlink, які дають командирам можливість бачити поле бою в реальному часі за допомогою безпілотників і, відповідно, забезпечують безпечний зв'язок між військовими, підпадають під заборону постачання американської електроніки до Москви. Але, за словами українських військових, існує процвітаючий чорний ринок постачання терміналів Starlink росіянам на фронт. І, відповідно, їхнє розповсюдження стало важливим фактором нещодавніх перемог Росії під час їхніх наступів. 6 українських солдатів і офіцерів із різних підрозділів на Донеччині розповіли журналістам The Washington Post, що Росія ліквідувала технологічний розрив, зробивши свої сили більш згуртованими і збільшили кількість і точність своїх атак. Офіцер 72-ї механізованої бригади, яка захищала район Вугледара з 2022 року і нещодавно була змушена відступити, назвав використання росіянами комплексу Starlink одним із важливих факторів поряд із нестачею живої сили і озброєння, які прискорили падіння Вугледара. У статті зазначається, що термінали Starlink з'являлися на російських позиціях протягом усього року, але лише в останні кілька місяців їхній вплив став по-справжньому відчутним, оскільки російські війська в наступі використовують їх для координації своїх атак. Українські військовослужбовці, які використовують розвідувальні безпілотники поблизу Новогродівки, розповіли, що з минулого місяця вони бачать на російських позиціях системи Starlink. В Пентагоні раніше заявляли про те, що уряди Сполучених Штатів та України співпрацюють з компанією SpaceX, щоб запобігти незаконному використанню Росією терміналів Starlink в окупованій Україні. SpaceX заявляла, що вона деактивує термінали, якщо вони використовуються підсанкційно або несанкціонованою стороною. Але, як пишуть журналісти, Пентагон і SpaceX не надали конкретної інформації про зусилля Сполучених Штатів, у тому числі про те, скільки саме незаконних терміналів використовувалися російськими силами, було виведено із ладу. Хоча російські компанії і приватні особи не мають права продавати Starlink, з'явився сірий ринок, який підживлюється високим попитом з боку військових і приватних покупців, які потім передають ці старлінки для росіян. The Washington Post проаналізував 4 з багатьох російських сайтів, які пропонують прямі продажі для спеціальної, так званої спеціальної військової операції, як Кремль називає війну проти України. Більшість терміналів продаються через Telegram і починають свою подорож із Підмосков'я, а потім потрапляють на фронт. Щоб активувати пристрій, користувачам потрібен іноземний номер телефону, адреса електронної пошти і банківський рахунок для сплати щомісячної абонентської плати, що спонукає постачальників шукати людей, які готові позичати свої особисті дані для того, щоб користуватися старлінками. Чи можливо у такому випадку заблокувати якось діяльність цих старлінків? Ну, складно сказати, тому що будь-яка людина фактично може купити термінал Starlink, нехай навіть через третю країну, вони не постачаються на Росію, але вони постачаються на інші держави. Там росіяни шукають людей, платять їм якусь суму, певно, за використання їхніх особистих даних. Це номер телефону, це адреса електронної пошти, ну а картку можна прив'язати фактично будь-яку для того, щоб заплатити. Відповідно, ті термінали вже з певним абонентом прив'язаним, фактично легальним, тому що оригінальний покупець може жити десь в умовно європейській країні чи в країнах сусідах російських, де не заблоковані термінали Starlink. Відповідно, ті Starlinki потім потрапляють до Підмосков'я, а потім в якості допомоги їдуть до російських військових.
Наскільки важко відслідкувати от нелегальні, скажімо так, або підсанкційні чи несанкціоновані термінали Starlink, складно сказати, тому що це знає Пентагон і компанія SpaceX. Але судячи з того, що вони говорили про те, що відслідковуватимуть ті підсанкційні, скажімо так, або несанкціоновані термінали Starlink або користувачів і, відповідно, вимикатимуть їхню роботу, ну, як бачимо, цього не сталося. Тому що останнім часом цих Starlink'ів в росіян аж занадто побільшало. Я нагадаю, що журналісти Defense Express писали про те, що на деякі шахеди росіяни встановлюють Starlink. Тобто їх настільки багато, що Starlink'и можна встановити на шахет, відповідно, запускати для його безперебійної, безперешкодної роботи. Настільки цих Starlink'ів в росіян є багато. І так, вони не санкціоновані чи підсанкційні, називати можна по-різному. Але той факт, що Starlink у них є, говорить про те, що треба шукати протидію або, можливо, здійснювати інші кроки, щоб здобувати технологічну перевагу на полі бою. Тому що зараз росіяни, як бачимо, виходять з нами в цьому плані на паритет, а відповідно досягають успіху на полі бою.